Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, розираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Той місяць? Той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот. І що є у нас дума, яка ще в дбайбі навіть. І що ми на Крині такий український народ, а не просто юрба, що звідх населенням зветься. І що хміль нашу пісню, а не в барилах вина, і що щедрі в серцях, а не в магазинах вітринах. І що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край, територія не країна. Я до себе кажу, і до кожного з вас говори, говори нам всі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаємо у себе, від кого, з якої пори почали українці себе про собі забувати. Запитаємо про те, як ми дружно дійшли до кінця, у якому свідомості наші збагнути не змога, чим залишим одне доведався нам чад забуття. Рідних слів, пісень і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами чи як? Чи моголи і вмерто судилась нам доля пихата? Чи могили судилась нам наш переляк? Через свіном у душах смиренність меншого брата. Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що вам вони теж солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як люто себе зневажають українці. Українці, дай вам Боже щастя і сил, можна жити і не збігне від того хвилини. Тільки хто ж колись на хвили до ваших могил, як не зражна вам, зневажна вам ваша Україна.